Кисли. Давайте йдіть вперед, а я за вам. Сюди. Давайте торти. Зараз зараз. Ваше прізвище. Бояка. За рівень патріотичний, щоб підтримали, щоб були волонтером. Нагороджу вас Геннадій Вацак. Хто такий? Який дарує такий солодким тортик Наполеон. Я не розумію, а що спасає сама? Ми працюємо тут в магазині. І Геннадій Вацак вас вітає через нас. Це якби депутат чи що? Так, депутат. Я не розумію. Поясніть, дідушку, ви хто такий Вацак? Народний депутат України. Я кажу, від Вацака. А Сергію Ільковичу 90 років, та він не зовсім може запам'ятати. Ну так, так. Має різні ситуації. От. А вам скільки років? Мені? Да. Не можна питати дівчата? Молодець! Молодець. Ну, гарна дівчинка, правда? Да. Дуже гарна, красавиця. Якби це мені було років 25, так як я родився в 25. Вспоминайте молодість. Так, щоб подяка вам і такий смачний торт. Спасибо. Все, слава Україні! Героям слава!